що ти не дістанеш у Колізеї виноградним гроном по пиці від першого ліпшого молодика, який увалиться з театрального проїзду. Ні, я категорично проти Колізею. Гримів на весь бульвар гастрономіст Амросій. Не вмовляй мене, Фоко. Я не вмовляю тебе, Амросію, пищав Фока. Дома можна повечеряти. Даруйте великодушно, сурмив Амросій. Уявляю собі твою дружину, яка намагається зготувати в каструльці на спільній кухні комуналки порційні судачки, а на тюрель. Хе-хе-хе. Оревуар, Фока. І наспівуючи, Амросій швидкував до веранди під тентом. Леле-леле, що було, те було. Пам'ятають московські старожитці славетного Грибоєдова, що відварні порційні судачки, дешевинка це, любий Амросію, а стерлять у сріблистій каструльці, стерлять шматочками, перекладена раковими шийками та свіжою ікрою, а яйця кокот в шампіньйоновому пюре в чашечках, а поля двички зі шпаків ви не смакували з трюфелями, перепівки по-генуйському 9,5, та ще джаз та вічлива обслуга, а в липні, коли вся сім'я на дачі, а у вас невідкладні літературні справи тримають у місті, на веранді, в тіні видкого винограду, золотій плямі світла на чистій, чистісінькій скатертині, тарілочка супу принтаньєр. Пам'ятаєте, Амросю? Та що й питати, по губах ваших бачу, що пам'ятаєте. Що ваші сишки, судачки, а дупелі, гаршнепи, пикаси, вальчнепи по сезону, перепели, кулики, шумуючий у горлі нарзан, але досить ти відволікаєшся, читачу. За мною. О пів на 11 того вечора, коли Берліоз загинув на Патріарших, у Грибоєдові на горі була освітлена лише одна кімната, і у ній скніли 12 літераторів, що зібралися на засідання і чекали Михайла Олександровича. Ті, хто сидів на стільцях і на столах, і навіть на двох підвіконнях у правлінні Масоліту, вельми подихали від задухи. Жоден відсвіжуючий струмінь не потрапляв через порозчинювані вікна. Москва віддавала нагромаджений за день асфальт і жар, і ясно було, що ніч не принесе полегші. Тхнуло цибулею з підвалу тітчиного будинку, де працювала ресторанна кухня. І всім праглося пити, всі нервували і сердилися. Белетрист Безкудніков, тихий, пристойно задягнутий чоловік, з уважними і водночас невловимими очима, витяг годинника. Стрілка повзла до 11. Безкудніков стукнув пальцем по циферблату, показав його сусідові, поету Двубратському, який сидів на столі і з нудьги теліпав ногами в жовтих черевиках на гумовій підошві. «Ого!» – буркнув Двубратський. Хлопець, певно, на клязьмі застряг. Густим голосом відгукнулася Настя Луківна Неодмінова, московська купецька сирота, яка стала письменницею і писала батальні морські оповідання під псевдонімом «Штурман Жорж». «Даруйте», – сміливо заговорив автор популярних скетчів «Загривав». «Я б і сам зараз охоче на Ганочкові чайку попив, замість того, щоб тут упривати. Адже засідання призначено на 10-ту, а зараз чудово на клязьмі», – під'юршувала присутніх штурман Жорж, знаючи, що дачне літературне селище Перелигино на клязьмі – спільне, болісно-чутливе місце. Тепер уже соловейки, напевно, співають. Мені завжди якось краще працюється за містом, особливо навесні. Третій рік сплачую грошики, щоб дружину, яка слабує на безедову хворобу, відвезти в цей рай. Та щось нічого хвилі не несуть. Гірко, струтизною сказав новеліст Єронім Поприхін. Це вже як кому повезе, прогудів з-під віконня критик Абабков. Тіха загорілася в маленьких очицях штурмана Жоржа, і вона сказала, пом'якшуючи своє контральто:
Не гоже, товариші, заздрите. Дач лише 22, і будують ще тільки 7, а нас у Масаліті 3000. 3111 осіб, докинув хтось із кутка. Ось бачите, вела далі штурман. Що ж подієш? Природно, що дачі дістають найталановитіші з нас. Генерали, напрямки встряв у розбрат Глухарьов-сценарист. Безкудніков, удавано позіхаючи, вийшов з кімнати. Один у п'яти кімнатах у Перелигині, слід йому сказав Глухарьов. Лаврович один у шести, вигукнув Денискін, та їдальня дубом обшита. Ет, зараз не до того, прогудів Абабков, он уже пів на дванадцяту. Чинився галас, назрівало щось ніби заколот. Почали телефонувати, ненависне Перелигіно, потрапили не в ту дачу, до Лавровича, дізналися, що він пішов на річку, і від того вкрай роздратувалися. Нам мання подзвонили в комісію красного письменства по додатковому номеру 930, і, звісно, нікого там не знайшли. Він міг би і зателефонувати, репетували Денискін, Глухарьов і Квант. Ох, кричали вони даремно, не міг Михайло Олександрович нікуди телефонувати. Далеко, далеко від Грибоєдова, у величезній залі, освітленій тисячоватними лампами, на трьох цинкових столах лежало те, що лише недавно було Михайлом Олександровичем. На першому голе, в засухлій крові, тіло з перебитою рукою і розчавленою грудною кліткою, на другому – голова з вибитими передніми зубами, з осклілими відкритими очима, які не лякало пригостре світло, а на третьому – купа зашерхлих ганчірок. Коло позбавленого голови стояли професор судової медицини, патологоанатом і його прозектор, представники слідства і викликаний телефоном від хворої дружини заступник Михайла Олександровича Берлівоза по Масоліту, літератор Желдибін. Машина заїхала за Желдибінем і насамперед разом зі слідством відвезла його, десь опівночі це було, на помешкання вбитого, де було виконане опечатування його паперів, а потім уже всі поїхали до моргу. І ось тепер ті, що стояли коло останків небіжчика, радилися, як краще вчинити, чи пришити відразу голову до шиї, чи виставити тіло в Грибоєдовській залі, просто щільно закривши мерця до підборіддя чорним покровом. Так, Михайло Олександрович нікуди не міг дзвонити, і зовсім даремно обурювалися й репетували Денискін, Глухарьов і Квант з Безкудніковим. Рівно півночі всі 12 літераторів залишили горішній поверх і зайшли в ресторан. Тут знову вони про себе недобрим словом пом'янули Михайла Олександровича. Ці столики на веранді природно були вже заповнені, і довелося залишатися вечеряти в цих ошатних, але задушливих залах. І рівно опівночі перший з них щось гримнуло, задеренчало, посипалося, заскакало, і відразу тоненький чоловічий голос на очі й душі закричав під музику «Алелуя!». Це вдарив славетний грибоєдовський джаз. Криті випотами обличчя, наче засвітилися, видалося, що ожили на стелі намальовані коні, в лампах немов додали світла, і раптовно, наче зірвавшись з припону, затанцювали обидві зали, а за ними і веранда. Затанцював Глухарьов з поетесою Тамарою «Півмісяць», затанцював Квант, затанцював Жуколов-романіст з якоюсь кіноакторкою у жовтій сукні, танцювали Драгунський, Чердакчі, маленький Денискін з величезною штурман Жоржем, танцювала красуня-архітекторка Сімейкіна Гал, міцно схоплена невідомим у білих рогожевих брюках, танцювали свої та запрошені гості, московський приїжджий, письменник Йоган з Кронштадта, якийсь Вітя Кухтик з Ростова, здається, режисер з бузковим лишаєм на всю щоку,
танцювали найчільніші представники поетичного підрозділу масоліту, тобто Павіанов, Богохульський, Сладкий, Шпичкін і Адельфіна Вуздяк. Танцювали невідомої професії молодики, підстрижені боксом з підбитими ватою плечима. Танцював якийсь у дуже поважних літах мужчина з бородою, що в ній застряло пірце зеленої цибулі. Танцювала з ним хирлява дівчина, що її доїдала малокрів'я в оранжевій шовковій вим'ятій сукенці. Спливаючи потом, офіціанти несли над головами оброшені кухлі з пивом, хрипко і з ненавистю кричали: «Перепрошую, громадянине!» Десь у рупорі голос наказував: «Карський раз, зубрик два, фляки господарські!» Тонкий голос уже не співав, а завивав: «Алилуя!» Гремотіння золотих тарілок у джазі іноді перекривав брязкіт посуду, який обслуга похилою дошкою спускала на кухню. Одним словом, пекло. І було опівночі видиво в пеклі. Вийшов на веранду чорноокий красень з гострою бородою у фраці і царственним поглядом обвів свої володіння. Говорили містики, що був час, коли красень не носив фрака, а був підпоясаний широким ременем, за якого стирчали руків'я пістолів, а його чорне, як смола, волосся було пов'язане червоним шовком, і плив у Караїбському морі під його проводом бриг під чорним смертоносним прапором з Адамовою головою. Але ні, ні, брешуть звабники-містики, немає жодних Караїбських морів на світі, і не пливуть по них отчайдушні флібустьєри, і не женеться за ними корвет, не стелиться над хвилею гарматний дим. Немає нічого, та нічого і не було. Он зачучвірена липа є чавунна огорожа, і за нею бульвар. І топиться лід у вазі, і червоніють за сусіднім столом налиті кров'ю чиїсь бичачі очі, і страшно-страшно. О, боги мої, боги, отрути мені, отрути. І раптом за столиками спурхнуло слово «Берліоз». Враз джаз розсипався і стих, наче хтось приступнув по ньому кулаком. Що? Берліоз! І пішли зойкати, пішли схоплювати. Так піднеслася хвиля горя за страшною звісткою про Михайла Олександровича. Хтось метушився, горлав, що необхідно зараз же, тут же, не сходячи з міста, скласти якусь колективну телеграму і нехайно відіслати її. Але яку телеграму, запитаємо ми, і куди? І для чого її посилати, справді, куди? Навіщо здалася будь-яка телеграма тому, чия розплющена потилиця, затиснута цієї миті в гумових руках прозектора, чию шию зараз проколює кривими голками професор? Загинув він, і не потрібна йому жодна телеграма. Всьому край, не будемо переобтяжувати телеграф. Так, загинув. Загинув, але ж ми таке живі. Так, піднеслася хвиля горя, але потрималася і почала спадати. А дехто вже повернувся до свого столика і спершу крадькома, а потім і відверто випив горілочки і закусив. Далебі, не пропадати ж курячим котлетам, де воляй. Чим ми зарадимо Михайлові Олександровичу? Тим, що голодні залишимося. Та ми ж бо живі. Натурально, рояль замкнули на ключ, джаз розійшовся, кілька журналістів поїхали до своїх редакцій писати некрологи. Стало відомо, що з моргу приїхав Желдебін. Він примістився в кабінеті покійного на горі. Відразу ж прокотилася чутка, що він заступатиме Берліоза. Желдебін викликав до себе з рестораном всіх 12 членів правління, і на засіданні, що тут таке почалося в кабінеті Берліоза, приступили до обговорення невідкладних питань про опорядження колоної Грибоєдовської зали, про перевезення тіла з моргу в цю залу, про відкриття доступу до зали та про інше, пов'язане з сумною подією. А ресторан зажив своїм звичайним життям і жив би з ним до закриття, тобто до 4-ї години ранку,
якби не сталася зовсім несосвітлена річ, яка вразила ресторанних гостей набагато дужче, аніж звістка про загибель Берліоза. Першими захвилювалися візники, які чергували коло брами Грибоєдовського дому. Чути було, як один з них, піднявшись напередку, прокричав: «Тю, дивіться на лишень!» Після цього відразу, не від звідки, взявшись біля чавунної огорожі, спалахнув вогник і поплив до веранди. Всі за столами почали вставати і придивлятися, та й побачили, що разом з вогником простує до ресторану білий привид. Коли він наблизився до самого трильяжа, всі ніби закам'яніли за столиками зі шматками стерлядини на виделках, повирячувавши очі. Швейцар, котрий саме в цю хвилину вийшов з дверей ресторанного гардероба у двір попалити, затоптав цигарку і рушив до привида з виразною метою перетягти йому шлях до ресторану, але чомусь не зробив цього і зупинився, придуркувато посміхаючись. А привид, пройшовши в отвір трильяжа, безперешкодно ступив на веранду. Тут усі побачили, що це ніякий не привид, а Іван Миколайович бездомний, широко відомий поет. Він був босий, у розірваній білуватій толстовці, до якої на грудях англійською шпилькою була приколота паперова іконка з потертою парсуною невідомого святого та в смугастих світлих кальсонах. У руці бездомний ніс запалену вінчальну свічку. Права щока Івана Миколайовича мала свіжу подряпину. Важко навіть виміряти глибину мовчання, що запала на веранді. Видно було, як в одного офіціанта пиво тече з перехнябленого кухля на підлогу. Поет підняв свічку над головою і голосно сказав: «Здорові будьте, браття!» Після чого заглянув під ближній столик і вигукнув тосно: «Ні, його тут нема!» Пролунало два голоси. Бас безжально проказав: «От, маєте, біла гарячка!» А другий, жіночий, переляканий, мовив: «Як же міліція пропустила його вулицями в такому вигляді?» Це Іван Миколайович почув і відповів: «Двічі хотіли затримати скатертному і тут, на Бронній, та я майнув через огорожу і, бачите, щоку роздер». Тут Іван Миколайович знов підніс свічку і загукав: «Братове у літературі!» Хрипкий голос його зміцнів і став палкішим. «Слухайте мене всі!» Він об'явився. «Ловіть же його, мешій, а то він накоїть лиха біди!» «Що? Що? Що він сказав? Хто об'явився?» Залунали голоси звідусіль. «Консультант», відповів Іван. «І цей консультант от зараз на патріарших убив Мішу Берліоза». Тут із внутрішньої зали посунув на веранду народ, і біля Іванового вогню збилася юрба. «Прошу, прошу, кажіть точніше!» Почувся над вухом Івана Миколайовича тихий і ввічливий голос. «Скажіть, як це вбив? Хто вбив?» «Іноземний консультант, професор і шпигун», озираючись, відповів Іван. «А як його прізвище?» тихо запитали на вухо. «Ото ж то й воно, прізвище», тоскно гукнув Іван. «Якби ж я знав прізвище! Не розглядів я прізвища на візитній картці. Пам'ятаю тільки першу літеру В. На В прізвище. Яке ж це прізвище на В?» Схопившись рукою за лоб, сам себе запитав Іван і раптом замимрив. «Вагнер? Вагнер? Вайнер? Вегнер? Вінтер?» Волосся на голові Іванові почало їздити від напруги. «Вульф?» – співчутливо викрикнула якась жінка. Іван розсердився. «Дурепа!» – прокричав він, шукаючи очима жінку. «То чого тут Вульф? Вульф нічим не завинив». «Вова? Ні, так не пригадаю». «Так от що, громадяни, дзвоніть зараз же в міліцію, щоб вислали 5 мотоциклетів з кулеметами професора ловити. Та не забудьте сказати, що за ним ще 2.
якийсь довготелесий картатий, пенсне натріснуте і котяра чорний, товстий. А я тим часом обшукаю Грибоєдова. Я відчуваю, що він тут. Іван занепокоївся, розштовхав зюрмлених, почав розмахувати свічкою, заливаючи себе воском, і заглядати під столи. Тут пролунало слово «Лікаря!» і чиєсь ласкаве м'ясисте обличчя, голене й опасисте, в рогових окулярах з'явилося перед Іваном. «Товаришу бездомний!» – заговорило обличчя ювілейним голосом. «Заспокойтесь! Ви вражені смертю всім нам дорогого Михайла Олександровича! Ні, просто Міші Берльоза! Ми всі це чудово розуміємо! Вам потрібен спокій! Зараз товариші проведуть вас у постіль, і ви заснете!» «Ти!» – вишкірившись, урвав Іван. «Чи розумієш, що треба піймати професора? А ти лізеш зі своїм глупством, кретин!» «Товаришу бездомний, даруйте!» – відповіло обличчя, шаріючись, відступаючи й уже розкаюючись, що втрутився на ці події. «Ні, вже кому-кому, а тобі я не подарую», – з глухою ненавистю сказав Іван Миколайович. Судома перекосила йому обличчя, він швидко переклав свічку з правої руки в ліву, широко розмахнувся і затопив сердобольцю у вухо. В ту мить напоумилися кинутись на Івана і кинулися. Свічка загасла, і окуляри, які зіскочили з сердобольця, негайно були розтоптані. Іван видав страшний бойовий гук, що його було чутно на загальну спокусу навіть на бульварі, та почав захищатися. Забрящав посуд, падаючи зі столів, заверещали жінки. Поки офіціанти в'язали поета рушниками, в гардеробі точилася розмова між командиром брига і швейцаром. «Ти бачив, що він у підштаниках?» – холодно запитував пірат. «Але ж Арчибальде Арчибальдовичу!» перелякано відповідав швейцар. «Як же я можу не пустити їх, якщо вони член масоліту?» «Ти бачив, що вони у підштаниках?» – повторював пірат. «Згляньтесь, Арчибальде Арчибальдовичу!» – буряковіюче говорив швейцар. «Що я можу зробити? Я сам розумію. На веранді дами сидять. Дами тут ні до чого. Дамам це байдуже!» – відповідав пірат. «Просто таке спалюче швейцара очима. А це міліції не байдуже. Людина в білизні може простувати вулицями Москви лише в одному випадку, якщо вона йде в супроводі міліції і лише в одне місце – у відділок міліції. А ти, коли ти швейцар, мусиш знати, що побачивши таку людину, ти повинен не гаючи ані секунди починати сюрчати. Ти чуєш? Чуєш, що діється на веранді?» Знетямлений швейцар почув якесь гехкання, биття посуду і жіночі крики, що долинали з веранди. «Ну що з тобою зробити за це?» – запитав флібустьєр. Шкіра на обличчі швейцара набула тифозного відтінку, а очі помертвіли. Йому привиділося, що чорне волосся, зачесене тепер на пробір, крилося вогненним шовком. Щезли пластрон і фрак, і за ремінним поясом вигулькнуло руків'я пістолета. Швейцар уявив себе повішеним на формарса Реї. Своїми очима побачив він власний висолоплений язик і безживну голову, що впала на плече, і навіть почув плюскіт хвиль за облавком. Коліна швейцарові підломились, але тієї ж миті флібустьєр змилувався над ним і пригасив свій гострий погляд. «Дивись, Миколаю, це востаннє. Нам таких швейцарів у ресторані задарма не треба. Ти до церкви сторожем наймись». Промовивши це, командир наказав чітко, ясно, швидко. «Пантелія з буфетної, міліціонера, протокол, машину, психіатричну». І докинув: «Сюрчі!» Через чверть години вкрай вражена публіка не лише в ресторані, але і на самому бульварі та у вікнах будинків, що виходили в сад ресторану, бачила, як з воріт Грибоєдова Пантелій, швейцар, міліціонер, офіціант і поет Рюхін виносили з повитого, як лялька, молодика, котрий, заливаючись слізьми, плювався
норовлячи поцілити саме Рюхіна і горлав на весь бульвар. «Наволоч! Наволоч!» Шофер вантажної машини зі злим обличчям розкручував мотор. Поруч візник розохочував коня, бив його по крупу бузковими вішками, кричав: «А ось на біговій! Я возив у психічну!» Навколо гув натовп, перемелюючи небачену пригоду. Словом, був гидкий, паскудний, звабливий, свинський скандал, який закінчився лише тоді, коли вантажівка повезла на собі від воріт Грибоєдова нещасного Івана Миколайовича, міліціонера Пантелія Ірюхіна. Розділ шостий. Шизофренія, як і було сказано. Коли в приймальню голосної слави психіатричної лікарні, недавно відбудованої під Москвою при березі ріки, увійшов чоловік з гострою борідкою і в білому халаті, було пів на другу ночі. Троє санітарів не зводили очей з Івана Миколайовича, котрий сидів на дивані. Тут же був присутній і вкрай розхвильований поет Рюхін. Рушники, що ними був зв'язаний Іван Миколайович, лежали купою на тому ж дивані. Руки і ноги Івана Миколайовича були вільні. Побачивши того, хто війшов, Рюхін зблід, кахикнув і несміливо проказав: «Здравствуйте, лікарю!» Лікар вклонився Рюхіну, але кланяючись дивився не на нього, а на Івана Миколайовича. Той сидів зовсім непорушно, з лютим обличчям, насупивши брови, і навіть не поворухнувся, коли зайшов лікар. «Ось, лікарю!» – чомусь таємничим шепотом заговорив Рюхін, полохливо озираючись на Івана Миколайовича. «Відомий поет Іван Бездомний. Ось, бачите, ми непокоїмося, чи не біла гарячка?» «Дуже пив?» – крізь зуби спитав лікар. «Ні, випивав, але не так, щоб дуже. Тарганів, пацюків, чортиків або вертких собак не ловив?» «Ні», – здригнувшись, відповів Рюхін. «Я його вчора бачив і сьогодні зранку. Він був цілком здоровий». «А чому в кальсонах? З постелі взяли?» «Він лікарю в ресторан так прийшов». «Ага, ага», – дуже вдоволено сказав лікар. «А чому садно? Бився з кимось?» «Він з огорожі впав, а потім у ресторані вдарив одного і ще декого». «Так, так, так», – сказав лікар. І, повернувшись до Івана, додав: «Здрасуйте!» «Здоров був, шкіднику!» – злісно і голосно відповів Іван. Рюхін так зніяковів, що не насмілювався звести очі на ввічливого лікаря, але той ані трохи не образився, а звичним спритним жестом зняв окуляри, відгорнувши полу халата, сховав їх у задню кишеню штанів, а потім запитав у Івана: «Скільки вам років?» «Гетьте від мене всіх бісу, ото ще!» – брутально вигукнув Іван і відвернувся. «Чом же ви гніваєтесь? Хіба я сказав вам щось неприємне?» «Мені 23 роки», – збуджено заговорив Іван. «І я подам скаргу на всіх вас, а надто на тебе, гнидо!» – звернувся він окремо до Рюхіна. «А на що ж ви хочете поскаржитися?» «На те, що мене, здорову людину, схопили і силоміць затягли в божевільню», – у гніві відповів Іван. Тут Рюхін придивився до Івана і похолов. Жодного безумства не було в того в очах. Бувши каламутними в Грибоєдові, тепер вони перетворились на ясні, якими були давніше. «Батечко рідний», – злякано подумав Рюхін. «Та він і справді нормальний». «Оце халепа. Навіщо це ми сюди його притягли?» «Нормальний, нормальний, тільки пика подряпана». «Ви перебуваєте», – спокійно заговорив лікар, сідаючи на білий табурет з блискучою ногою, «не в божевільні, а в клініці, де вас ніхто не буде затримувати, якщо в цьому немає потреби». Іван Миколайович покосував недовірливо, але все ж таки пробурчав: «Слава тобі, Господи! Знайшовся врешті один нормальний серед ідіотів, а з них перший – бельбас і нездара Сашко». «Хто він, цей Сашко нездара?» – поцікавився лікар. «А ось він, Рюхін», – відповів Іван і тицнув брудним пальцем у бік Рюхіна. Той спалахнув від обурення.
Це він мені замість подяки, гірко подумав він, за те, що я піклувався про нього. От уже й справді погань. Типовий куркулик за своєю психологією, заговорив Іван Миколайович, якому, видать, закотіло викривати Рюхіна, і до того куркулик, який старанно маскується під пролетаря. Погляньте на його пісну фізіономію і порівняйте з тими гучними віршами, які написав він до першого числа. Майтесь та розмайтесь, а ви йому всередину загляньте, що він там думає. Ви охнете. Іван Миколайович лиховісно розсміявся. Рюхін важко дихав, пік раків і думав лише про одне, що він відігрів у себе на грудях змію, що він опікувався тим, хто насправді виявився злісним ворогом. І головне, нічого не вдієш, не відповідатиш лайкою душевно хворому. «А чому вас, власне, припровадили сюди?» – спитав лікар, уважно вислухавши викриття бездомного. «Та чорт би їх побрав, йолопів безміських, схопили, зв'язали якимсь ганчір'ям і притарабанили на вантажівці. Дозвольте вас запитати, ви чому в ресторан прийшли у самій білизні?» «Нічого тут нема дивного», – відповів Іван. «Пішов я купатися на Москву-ріку. Ну й поцупили мій одяг, а це лахміття залишили. Не голим же мені по Москві було йти. Вдягнув, що було, бо поспішав у ресторан до Грибоєдова». Лікар запитливо поглянув на Рюхіна, і той понуро буркнув. «Ресторан так називають». «Ага», – сказав лікар. «А чому так поспішали? Якесь побачення в справах?» «Консультанта я ловлю», – відповів Іван Миколайович і тривожно озирнувся. «Якого консультанта?» «Ви Берліоза знаєте?» – спитав Іван багатозначно. «Це композитор?» – Іван похнюпився. «Який там композитор?» «Отак, та ніжбо. Композитор – це однофамілець Міші Берліоза». Рюхіну не хотілося нічого говорити, але довелося пояснювати. Секретаря Масоліту Берліоза сьогодні ввечері задавило трамваєм на Патріарших. «Не брешити, чого не знаєш», – розгнівався на Рюхіна Іван. «Я, а не ти був при тому. Він його навмисне під трамвай спровадив». «Штовхнув? Та яке там штовхнув?» Дратуючись на загальну нетямущість, вигукнув Іван. «Такому й штовхати не треба. Він такі штуки може виробляти, що тільки тримайтесь. Він наперед знав, що Берліоз потрапить під трамвай. А хто-небудь, крім вас, бачив цього консультанта?» «Отож то й горе, що лишень я та Берліоз». «Так, і до чого ж ви вдалися, щоб упіймати цього вбивцю?» Тут лікар повернувся і кинув погляд жінці в білому халаті, яка сиділа за столиком осторонь. Та дістала аркуш і почала записувати порожні місця в його графах. «А ось до чого, взяв я на кухні свічечку». «Ось цю?» – запитав лікар, показуючи на поламану свічку, що лежала на столі поруч з іконкою перед жінкою. «Цю саму, і... А іконка до чого?» «Ну так, іконка», – Іван почервонів. «Іконка найбільше їх усіх і налякала», – він знову тиснув пальцем у бік Рюхіна. «Але річ у тім, що він – консультант. Він, відверто кажучи, з нечистою силою водиться, і так просто його не впіймаєш». Санітари чомусь виструнчились і не спускали очей з Івана. «Так-так», – вів далі Іван. «Водиться. Тут факт безсумнівний. Він особисто з Понтієм Пілатом розмовляв. І нема чого так на мене видивлятися. Правду кажу. Все бачив. І балкон, і пальми. Був одне слово Понтія Пілата. За це я ручаюся». «Ну далі, далі. Отож я іконку на груди приколов і побіг. Тут годинник несподівано ударив двічі». «Ого-го», – вигукнув Іван і підвівся з дивана. «Друга година, а я тут з вами час гаю. Вибачайте, де тут телефон?» «Пропустіть до телефону», – наказав лікар санітарам. Іван ухопив трубку, а жінка в цю мить тихо запитала у Рюхіна. «Він одружений?» «Не одружений», – полохливо відповів Рюхін. «Член профспілки?» «Так». «Міліція?» – заволав Іван у трубку. «Міліція!» «Товаришу черговий, дайте вказівку зараз же, щоб вислати 5 мотоциклетів з кулеметами
ловити іноземного консультанта. Що? Заїздіть за мною, я сам з вами поїду. Говорить поет бездомний, збожевільний. Яка ваша адреса? Пошепки спитав бездомний лікаря, прикриваючи трубку долонею, а потім знову закричав у телефон. Ви слухаєте? Алло! Неподобство раптом гукнув Іван і швергнув слухавку в стіну. Потім він обернувся до лікаря, простягнув йому руку, сухо сказав до побачення і намірився йти геть. «Даруйте, куди ж ви хочете податися?» – заговорив лікар, дивлячись Іванові в очі. «Глухої ночі, в спідній білизні. Ви зле почуваєтесь. Лишайтесь у нас». «Пропустіть нас», – сказав Іван санітарам, що як копані стояли у дверях. «Пустите ви чи ні?» – страшним голосом гукнув поет. Рухін затремтів, а жінка натисла кнопку в столику, і на його скляну поверхню вискочила блискуча коробочка і залютована ампула. «То ви так?» – дико і зацьковано роззираючись, мовив Іван. «Постривайте ж! Розчавайте!» – і головою вперед він кинувся в штору вікна. Гримнуло досить лунко, але скло за шторою не дало ані тріщинки, і за якусь мить Іван Миколайович забився в руках санітарів. Він хрипів, норовив кусатися, кричав. «Та ось які ви шибочки в себе завели! Пусти! Пусти!» Шприц плиснув у пальцях лікаря. Жінка одним помахом розпорола виношений рукав толстовки і вчепилася в Іванову руку з нежіночою силою. Запахло ефіром. Іван ослаб, затиснутий чотирма чоловіками, і спритний лікар скористався з цієї миті і вштрикнув голку в Іванову руку. Івана потримали ще кілька секунд, а тоді опустили на диван. «Бандити!» – прокричав Іван і зірвався з дивана, але тут же його посадили знову. Відпущений вдруге, він ще раз схопився на ноги, але назад уже сів сам. Він помовчав, дико озираючись, потім несподівано позіхнув, потім злісно посміхнувся. «Таке ув'язнили», – сказав він, позіхнув ще раз, несподівано ліг, голову поклав на подушку, кулак по дитячому піщаку замимрив уже сонним голосом без злості. «Ну і гаразд, самі ж за все й поплатитеся. Я попередив, а там, як знаєте. Мене ж зараз найбільше цікавить Понтій Пілат». «Пілат!» І на цьому склепив очі. «Ванна 117-му окрему і пост до нього», – порядкував лікар, накладаючи окуляри. Тут Рюхін знову здригнувся. Безгучно розчахнулися білі двері. За ними було видно коридор, освітлений синіми нічними лампами. З коридора в'їхала на гумових коліщатах кушетка, на неї переклали стишеного Івана, і він поїхав у коридор, а двері за ним стулились. «Лікарю?» – пошепки спитав приголомшений Рюхін. «То він і справді хворий?» «О, так», – відповів лікар. «А що ж це таке з ним?» – несміливо запитав Рюхін. Перетомлений лікар подивився на Рюхіна і мляво відказав. «Рухове і мовне збудження. Маячня та інтерпретації. Випадок, напевно, складний. Шизофренія, слід гадати. А тут ще алкоголізм». Рюхін нічого не второпав зі слів лікаря, крім того, що Іванові справи, видать, кепські, зітхнув і спитав. «А що це він усе про якогось консультанта говорить? Бачив, мабуть, когось, хто вразив його розладнену уяву? А може була галюцинація?» За кілька хвилин вантажівка вже мчала Рюхіна в Москву. Розвиднялось, і світло ще непогашених на шосе ліхтарів було вже непотрібне і неприємне. Шофер злостивився на те, що ніч змарновано, гнав машину, що було духу, і її заносило на поворотах. Ось і ліс відстав, залишився десь позаду, і річка відбігла кудись убік. Назустріч машині сипалась усяка всячина, якісь загорожі з вартівнями і стосами дров, височені стовпи та якісь щогли, а на щоглах нанизані кружальця, купи щебню, земля, посмугована траншеями. Словом, відчувалося, що ось-ось вона, Москва, тут уже он за поворотом, і зараз навалиться і охопить. Рюхіна трясло і кидало, якийсь обрубок, на якому він умостився, щораз намагався вислизнути з-під нього.
ресторанні рушники, що їх підкинули міліціонер і Пантелій, які раніше поїхали тролейбусом, совгалися по всій платформі. Люхін зробив був спробу їх зібрати, але, просичавши чомусь зі злістю, «Та ну їх бісу, що я справді як дурень кручусь», відкинув їх ногою і не дивився на них більше. Душа подорожанина була в жахливому стані. Ставала зрозуміла, що відвідини дому скорботи залишили на ній як найтяжчий карб. Люхін намагався збагнути, що йому болить. Коридор із синіми лампами, який влип у пам'ять. Думка про те, що тяжче лиха, аніж втрата розуму, немає на світі. Так, звісно і це, але це думка загальник. А ось є ще щось. Що ж воно? Образа, ось що. Так, прикрі слова, що кинув бездомний просто у вічі. І біда не в тому, що вони образливі, а в тому, що вони містять правду. Поет не дивився вже по узбіччях, а втупившись у брудну труску підлогу, почав щось бубоніти, скніти, гризучи самого себе. Так, вірші, йому 32 роки. І справді, що ж далі? Він і далі стулюватиме по кілька віршів на рік. До старості? Так, до старості. Що ж йому дадуть ці вірші? Славу? Яка нісенітниця? Не дури хоч сам себе. Ніколи не заживе слави той, хто базграє кепські вірші. Чим вони кепські? Правду? Правду сказав. Безжально звертався до самого себе Рюхін. Не вірю в те, про що пишу. Отруєний вибухав не в растенії, поет хитнувся, підлога під ним перестала трястись. Рюхін підвів голову і побачив, що він давно вже в Москві. Більше того, що над Москвою світанок, що хмара підсвітлена золотом, що його вантажівка стоїть, захрясши в колоні інших машин перед поворотом на бульвар. І що близенько від нього стоїть на постаменті металевий чоловік, ледь похиливши голову і байдужно дивлячись на бульвар. Якісь чудернацькі думки виповнили голову недужому поетові. Ось приклад справжнього щасливця. Тут Рюхін випростався на весь ріст на платформі автомобіля і заніс руку, нападаючи чомусь на чавунного чоловіка, який нікого не займав. Якби не ступив він у житті, щоб не діялося з ним, усе йшло йому на користь, усе оберталось йому на славу. Але що він зробив? Я не збагну. Що особливе є в цих словах? Буря млою? Не збагну. Поталанило, раптом з трутизною виснував Рюхін і відчув, що машина під ним зрушилася. Стріляв у нього цей білогвардієць і розтрощив стегно і забезпечив безсмертя. Колона рушила, зовсім хворий, та навіть постарілий поет не більше як за 2 хвилини вже входив на веранду Грибоєдова. Вона вже спорожніла, у кутку допивала якась компанія, і в центрі її метушився знайомий конферансьє в тюбетейці з бокалом абрау в руці. Рюхіна, обтяженого рушниками, зустрів привітно Арчибальд Арчибальдович і відразу позбавив його від проклятущих ганчірок. Якби Рюхін так не сточив свою душу в клініці та на машині, він, мабуть, мав би чималу втіху, розповідаючи про те, як усе було в лікарні і прикрашаючи розповідь вигадуваними подробицями. Але зараз йому було не до того. Та хоч який неспостережливий був Рюхін, тепер, після тортур на вантажівці, він уперше гостро вгледівся в пірата і збагнув, що хоч той і розпитує про бездомного, і навіть вигукує «Ой-ой-ой», але насправді він цілковито байдужий до долі бездомного, і не має до нього ані крихти жалю. І молодець, так і треба. З цинічною, самознищуючою злістю подумав Рюхін і, урвавши розповідь про шизофренію, попрохав: «Арчибальде Арчибальдовичу, горілочки б мені!» Пірат виобразив на обличчі співчуття і шепнув: «Розумію, одну хвилиночку», і зробив знак офіціантові. За 15 хвилин Рюхін, сам-самісінький, сидів, скоцюрбившись над рибцем, пив чарку за чаркою, розуміючи і визнаючи, що виправити в його житті вже нічого не можна,
а можна лише забути. Поет змарнував свою ніч, поки інші бенкетували, і тепер розумів, що повернути її годі. Варто лише підвести голову від лампи вгору до неба, щоб зрозуміти, що ніч пропала без повороття. Офіціанти поспіхом зривали скатертини зі столів. У котів, що шмигали побіля веранди, був ранковий вигляд. На поета нестримно навалювався день. Розділ сьомий. Недобра квартира. Якби наступного ранку Стьопі Лиходєєву сказали так: «Стьопо, тебе розстріляють, якщо ти цю мить не підведешся», Стьопа відповів би млосним, ледве чутним голосом: «Розстрілюйте, робіть зі мною, що хочете, але я не встану». Де там устати? Йому здавалося, що він не може розтулити очей, бо тільки-но він це зробить, як ударить блискавка, і голову йому враже рознесе на друзки. В цій голові гув важенний дзвін. Між яблуками очей та стуленими повіками пропливали бурі плями з вогненно-зеленими обіддями, і на додачу до всього нудило. Причому здавалося, що нуда ця пов'язана зі звуками якогось патефона. Стьопа силувався щось пригадати, але пригадувалося лише одне, що вчора, і невідомо де, він стояв з серветкою в руці і намагався поцілувати якусь даму, при тому обіцяючи їй наступного дня і саме опівдні прийти до неї гостем. Дама від цього відмагалася, кажучи: «Ні-ні, мене не буде вдома». А Стьопа затято стояв на своєму: «А я ось візьму та й прийду». І хто була ця дама, і котра зараз година, і яке число, і якого місяця, Стьопа притьмом не знав, і, що було найгірше, не міг дібрати, де він перебуває. Він спробував з'ясувати хоч би це останнє, і для цього розліпив склеєні повіки лівого ока. На півтемряві щось тьмяно відсвічувалося, Стьопа нарешті впізнав трюмо і зрозумів, що він лежить горілиць у себе на ліжкові, тобто на колишньому ліжкові ювелірші, у спальні. В ту мить йому так ударило в голову, що він заплющив око і застогнав. Дамо пояснення. Стьопа Лиходєєв, директор театру «Вар'єте», очутився вранці в себе на тій самій квартирі, в якій він мешкав разом з покійним Берліозом, у великому шестиповерховому будинкові, розташованому літерою «П» на Садовій вулиці. Потрібно сказати, що квартира ця, номер 50, давно вже мала славу, якщо не погану, то принаймні дивну. Ще 2 роки тому власницею її була вдова ювеліра де Фужере, Анна Францівна де Фужере, і 50-літня поважна і дуже промітна дама 3 кімнати з 5 винаймала квартирантам, одному, прізвище якого, здається, було Беломут, і другому з утраченим прізвищем. І ось 2 роки тому почало діятись у квартирі щось незбагненне. З цього помешкання люди почали безслідно зникати. Якось у вихідний день з'явився у квартиру міліціонер, викликав у передпокій 2-го пожильця, прізвище котрого втратилось, і сказав, що його просять на хвилиночку зайти у відділок міліції, чомусь розписатися. Пожилець наказав Анфісі, відданій і давній хатній робітниці Анни Францівни, сказати, якщо йому дзвонитимуть, що він повернеться за 10 хвилин, і пішов собі разом з коректним міліціонером у білих рукавичках. Але не повернувся він не лише за 10 хвилин, а взагалі ніколи не повернувся. Найдивовижніше те, що, очевидно, з ним заодно щез і міліціонер. Набожна, а відвертіше сказати, забобонна Анфіса так напрямки й сказала прикро враженій Анні Францівні, що це чаклунство і що вона чудово знає, хто поцупив і пожильця, і міліціонера, тільки на ніч не хоче говорити. Ну, а чаклунство, звісна річ, варт лише початися, а там уже його нічим не зупиниш.
Другий пожилець зник, як пригадується, в понеділок, а в середу, наче крізь землю, провалився Біломут, щоправда, за інших обставин. Вранці за ним заїхала, як звичайно, машина, щоб відвезти його на службу. І відвезла, але назад нікого не привезла і сама не повернулася. Горе і жах мадам Біломут